Продавчині квіткових крамниць наразі знаходяться у стані бойової готовності. Попереду найжіночніше свято року, тож покупців буде вдосталь. Та як подовжити життя букету і які квіти найдовше радуватимуть своєю красою? Вибір квітів у крамницях такий, що й очі розбігаються. Купувати букети чоловіки розпочали вже 6 березня. Ну, я люблю рози і буду покупати рози. Я сьогодні буду поздравляти. Ми сьогодні в нічну зміну, тому ми сьогодні будемо колективом поздравляти сотрудниць. Ціни ж у продавців приблизно однакові. Тюльпан коштує 25 гривень, троянди – від 25, альстермерія – 35 гривень за гілочку. Еустому пропонують за 50 гривень. Найдорожча квітка – орхідея у горщичках, за яку прохають 350-400 гривень. Это комнатный цветок. Она цветет около 8 месяцев. Потом заканчивает цвести, можете пересадить другой горшочек. Не заливать. Не любят полных солнечных лучей прямых. Також висадити вдома і тривалий час любуватися цвітінням, можливо, крокуси, іриси, гіацинти та примулу. Але квіти у горщичках не надто популярні серед кременчужан. Переважають букети із зрізаних рослин. Та зберігати їх потрібно у відповідних умовах. У нас просто повна ваза води, якщо під розу. Если под альстермерию стому такого плана хризантемки, то это надо половинка вазы, воды холодной, и все, и подрезать каждый день кончики. За словами флористів, найдовше зберігатимуть красу еустоми та альстермерії. Букети із цих рослин витримують 2-3 тижні. Ірина Серегова, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.